На якурись грає, по-перше, дійсно невідомість її повністю, відсутність, принаймні зараз, якихось політичних перспектив чи політичних амбіцій. Тобто вона не буде конкурентом з точки зору, скажімо так, діяльності своєї публічної, не буде конкурентом Попову, що достатньо, ну, це, в принципі, дуже важливо при формуванні цього образу господарника і образу єдиного, скажімо так. Ну, тобто всі позитиви повинні на себе брати, їх не так багато буде, цих позитивів, але всі позитиви повинні брати на себе одна людина, і це буде Попов. Грега повинна займатися тим, чим повинен був займатися Довгий, якщо був би нормальним секретарем, тобто формувати роботу Київради, так би мовити, да, ефективно. Тому тут, з одного боку, цей позитив для нової влади київської, да, що така особа, да, і з іншого боку, звичайно, ну, можливо, інша фігура, да, ну, наприклад, там називали людину з Партії регіонів, да, тоді був сформований такий би образ, точно, що це все робить Партія регіонів, да, це в одному ключі йде. Тому брали людину, яка з одного боку і зрозуміло, що весь великий бізнес так чи інакше підконтрольний владі. Це великого бізнесу не буває. Епіцентр достатньо великий бізнес для того, щоб розуміти, що, ну, тут не до опозиційної діяльності, тому це підконтрольне. І з іншого боку, жодної публічної діяльності, бо один вже мільйонер вже покерував містом. Я думаю, що це така зроблена ін'єкція від мільйонерів на посаді, ну, для публічної київської політики надовго після Черновецького. І тому, мабуть, із цього теж вибирали людину, да, дійсно, яка, ну, входить там в Forbes, Епіцентр і так далі, і так далі. Тобто в неї біографія така, що я не думаю, що це можна розкрутити якось для публічної політичної діяльності, серйозно. Щодо опозиційних фракцій і щодо їхніх... Я вже, чесно кажучи, забув, яке там питання було ще. Чому вони не висунули свою кандидатуру? Чому не висунули свою кандидатуру? Ну, перше, я думаю, що не з тих причин, а в першу чергу з розумінням того, що ніхто за них не проголосує, за цих представників. Це все. Вони знають свою кількість, так би мовити, конкретно, да, знають можливості нової влади домовлятися. Стара домовлялася, і нова домовляється, да, непогано. Зрозуміло, що фракція Черновецького і деякі інші фракції, особливо фракція Черновецька, яка знаходиться під, постійно буде знаходитися таким кримінальним переслідуванням, да, вона буде голосувати так, як треба голосувати. Тому тут все було зрозуміло, а палити людину для того, щоб вона програла вибори, і потім це використовували для того, що це були такі, знаєте, демократичні вибори, да, що була альтернатива, щось таке. Ну, тут я думаю, що саме з цих міркувань, в першу чергу, вони не висували людей. Це раз. По-друге, ще одна є величезна проблема. Настільки, от, крім Кличка, ще пара осіб, які є в Київраді, настільки безликі там депутати, в принципі, да, дійсно, ми взнаємо, нібито це столиця, нібито є це муніципальний телеканал, проводиться телетрансляція цих засідань Київради, але ми нікого, в принципі, то особливо і не знаємо.